Кожне п'яте дослідження повітря у Запоріжжі показує перевищення забруднюючих речовин, розповідає завідувач відділу моніторингу та реагування на небезпеки Євген Тулушев. Жителька Шевченківського району міста Любов Філенко каже, понад місяць сморіду не було, а зараз знову відчуває неприємний запах. Утром було, відкрила вікно і воняло таким ото, як палені бутилки, коли палять, ось таке. Запах паленої резини та заводів відчуває і жителька Олександрівського району Олександра Горбаненко. Сморід, навіть димка є, це дуже, дуже жахливо. Я відчуваю більш за все ввечері, вночі і зранку, коли майже немає людей. Сморід неймовірний, дуже важко дихати. Пил, фенол, сірководень, оксид азоту та формальдегід. Саме за цими речовинами фіксують перевищення, розповідає Євген Тулушев. Каже, зросла і кількість звернень до мобільної лабораторії. За день надходить понад 200 скарг. Найбільше – Шевченківського, Заводського районів та центру міста. Скарги ми отримаємо від служби 1580. Люди дзвонять туди, а потім вони передають їх нам, а ми виїжджаємо по всьому місту і робимо дослідження. Це може бути ранок, ввечері, вночі. Деякі з цих речовин є канцерогенами, деякі впливають на серцево-судинну систему, на інші системи організму. Все це, звісно, не добавляє здоров'я мешканцям міста. Аби знаходити джерела забруднення повітря, запорізький екоактивіст Микола Ралик створив разом з іншими небайдужими містянами телеграм-бот ERZP. Туди запоріжці можуть повідомляти про місця сморіду. Тоді цей чат-бот автоматично вимірює, звідки вітер дує, і тоді по перетинах напрямів вітру в тих місцях будуть джерела забруднення. Але от ми вже десь більше місяця використовуємо цей чат-бот. І це показує, що в нас в перетинах практично все місто. Виходить, що джерел забруднення в місті дуже багато. Нині ж змінюють технологію, аби повідомлення з чат-боту про неприємний запах отримували екоактивісти. Вони виїжджатимуть на зазначену адресу і встановлюватимуть джерело забруднення, розповідає Микола Ралик. І це таким чином нам дасть змогу познаходити місця, звідки йде забруднення, досить оперативно, і тоді зв'язатися з екоінспекцією для того, щоб вона виконувала якісь свої функції. А наступний етап – ми будемо тиснути на владу, щоб влада знаходила забруднювача. У відповідь на інформаційний запит Суспільного начальник міського управління з питань екологічної безпеки Гліб Золотарьов повідомив, щодо якості атмосферного повітря кількість скарг від містян зросла. За останні два тижні отримали 91 звернення. За його словами, за якістю повітря стежить робоча група, створена торік у жовтні. У її складі представники міської влади, правоохоронці, науковці та громадськість. Також у документі зазначили. Наразі державною установою Інститут громадського здоров'я імені Олександра Микитовича Марзеєва Національної академії медичних наук України розробляється програма охорони довкілля щодо поетапного зниження викидів забруднюючих речовин суб'єктами господарювання міста Запоріжжя. Хід виконання робіт в рамках розробки програми перебуває на контролі виконавчого комітету міської ради та робочої групи. Єлизавета Баздарєва, Владислав Кайщук, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.